Ми, як це вимагає сьогодні Конституція України, не будемо розміщувати на нашій території іноземні військові бази, а також не будемо розміщувати на нашій території військові контингенти, і ми не будемо вступати в військово-політичні союзи. Це перше. Друге, що стосується таких питань, як, наприклад, Крим. Це теж окремий пункт договору, в якому ми пропонуємо зафіксувати позицію України і Росії протягом 15 років проводити двосторонні переговори щодо статусу Криму і Севастополя окремо.